подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Бойові дії на околицях Бішкека у Киргизстані. Після тривалих перестрілок затримано колишнього президента Альмазбека Атамбаєва. Що зараз відбувається у столиці країни? Тріщать мости, тріщить бюджет. Хто має ремонтувати старі радянські мости і чи можна ними нині їздити? Розслідування подробиць. Хаос по-британськи. Чим лякають англійців противники Брекзиту і чому Лондон та Брюссель досі не спромоглися підписати контракт про розлучення? Турецькі дні Володимира Зеленського триває перший офіційний візит президента в Анкару. Глава держави обіцяє зміни в країні та сподівається на інвестиції від місцевого бізнесу. Всі подробиці у нашому матеріалі. Перший офіційний візит до Туреччини президента України Володимира Зеленського. У форматі тет-а-тет президенти обговорюють відносини двох держав. Згодом виходять із заявами. Першим слово бере лідер Туреччини. Реджеп Ердоган висловлює співчуття українцям з приводу загибелі 4 військовослужбовців і вкотре підтверджує свою позицію щодо суверенності України і агресії Росії. Туреччина не визнавала незаконної анексії Криму, не визнає і не визнаватиме ніколи. Нашими пріоритетами залишатиметься існування кримських татар на своїй батьківщині, в Криму. Захист їхніх прав та інтересів і збереження їхньої ідентичності. Ми бажаємо, щоб якомога швидше закінчився конфлікт на сході України. На пропозицію Володимира Зеленського присутні вшанували пам'ять загиблих українських воїнів хвилиною мовчання. Володимир Зеленський подякував Реджепу Ердогану за політичну підтримку і запросив турецьку сторону долучитися до відбудови Донбасу і взяти участь у міжнародному форумі з цього питання в Маріуполі цієї осені. Ми разом обов'язково знайдемо шлях, який змусить Росію поважати міжнародне право, повернути мир та стабільність у регіон, захистить права та свободи кримських татар і звільнить політичних в'язнів. Після офіційних зустрічей і підписання угод у графіку президента України розмова з представниками бізнес-кіл Туреччини. І перша пропозиція – ваші гроші, мої гарантії. Із закликом інвестувати в Україну. Пропоную вам угоду. Ви інвестуєте в Україну, я захищаю ваші інвестиції, ми разом зростаємо. Казан, казан. Володимир Зеленський запевнив учасників українсько-турецького бізнес-форуму, що ці 5 років Україна кардинально змінюватиметься. А саме, щороку приріст ВВП становитиме 5-7%. 20 мільярдів доларів інвестують у вітчизняну інфраструктуру, зокрема в ремонт доріг, збільшення кількості аеропортів до 15, забезпечення роботи 5 морських портів та потроєння потужності військово-промислового комплексу. Президент також проанонсував створення ринку землі. Наступного року дозволить створити ринок землі на 40 мільйонів гектарів, що є однією з найкращих в світі за своєю якістю. Особливо це стосується південної частини України, де є потреба у створенні та розвитку меліоративних систем. Тут ми також розглядаємо можливості для державно-приватного партнерства. Володимир Зеленський запросив турецьких бізнесменів до партнерства у приватизації 100 об'єктів та легалізації в Україні грального бізнесу. А саме, відкриття казино у 5-зіркових готелях на узбережжі Чорного моря мають привабити туристів в Україну. Товарообіг між Україною і Туреччиною може збільшитись утричі. Такі плани президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, озвучені напередодні, підтримав глава української держави. Нарешті настав час завершити переговорний процес із укладення угоди про вільну торгівлю, що триває вже багато років. Ірина Баглай, подробиці, телеканал Інтер. Чи запроваджувати ринок землі мають вирішувати українці? Так в опозиційній платформі «За життя» відреагували на заяву президента під час його офіційного візиту до Туреччини. У політсилі переконані, приймати таке рішення можна лише після національного референдуму. Адже земля за нормами Конституції належить українському народу. Натомість опозиціонери порадили команді Володимира Зеленського нарешті представити план економічного розвитку країни та відродження її промисловості. А от новообраний парламент насамперед має вирішити тарифні проблеми. Про це на своєму ютуб-каналі заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Він переконаний, що 60 мільярдів боргу громадян за тепло Верховна Рада повинна анулювати. А разом із тим звільнити з посад урядовців, які довели українців до бідності. Юрій Бойко наголосив, що опалювальний сезон не за горами, тож ігнорувати це питання не варто. Це біда всіх людей.
И придется списывать этот долг, потому что мы сделали анализ, и 60 миллиардов задолженности, которые люди задолжали за коммуналку, причем львиная доля – это долги за газ, вот 80% – это долги людей, которые реально не могли платить. Очень мало людей просто воспользовались тем, чтобы не платить, но основное количество людей просто не в состоянии были оплачивать. И их придется эти долги списывать и придется расчищать, потому что иначе этот коллапс никак не предотвратить. Так и будут нарастать долги. Но ключевое, конечно, это снижение тарифов. И то сезонное, которое сейчас идет, вот с учетом наших договоренностей, мы их закрепим, и даже в отопительный сезон не будет роста тарифов. Обязательно должны быть пересмотрены тарифы, потому что это бедность, которая охватила страну, это следствие этого тарифного геноцида в том числе. И наши договоренности с Российской Федерацией, они будут реалізовані. Шістьох осіб підозрюють у запровадженні корупційної формули «Роттердам плюс». Сьогодні прокурори НАБУ, СБУ та САП офіційно вручили підозри фігурантам справи. Йдеться про чинних посадових осіб. Серед них – екс-голова Національної комісії у сфері енергетики, директор державного підприємства, двоє представників ринку теплоенергії та посадовці НКРЄКП. Одного підозрюваного екс-члена НКРЄКП взяли під варту, а от місце перебування інших поки що невідоме. Усім інкримінують завдання державі. А головне – споживачам електроенергії збитків у розмірі близько 20 мільярдів гривень. Це лише за період з 2016 по 2017 рік. Бойові дії на околицях столиці Киргизстану там усю ніч силовики з боєм намагалися затримати колишнього президента країни Алмазбека Атамбаєва. Багато поранених є загиблі. Що зараз відбувається в Бішкеку, дивіться в нашому матеріалі. Штурм почався ще вчора близько 8-ї вечора. Біля резиденції Алмазбека Атамбаєва на околицях Бішкека на той момент було кілька сотень його прихильників. Екс-президент вийшов привітатися, але умить пролунали постріли і силовики вдерлися на подвір'я. За даними ЗМІ, спочатку правоохоронці використовували гумові кулі, але озброєні охоронці Атамбаєва почали відстрілюватися. Після цього до будинку екс-президента в Койта-6 тягнули понад 1000 спецпризначенців і дали команду використовувати бойові кулі. За словами очевидців, Атамбаєв сховався від силовиків у бункері, розташованому під його будинком. Звідти звернувся через інтернет до прибічників. Раді того, щоб заставить замолчать Атамбаєва, закрыть его под арест или в конце концов убить. Власть уже идет на то, чтобы расстреливать мирных граждан. Водночас на горі точилися справжні бойові дії. Унаслідок перестрілок поранено 80 людей. Один спецпризначенець помер у лікарні. Після цієї новини Атамбаєв вирішив сам здатися силовикам. Екс-президента затримано. Хто винен у кривавій перестрілці, хто першим застосував бойові, а не гумові кулі. В Атамбаєва звинувачують правоохоронців. Вони цільнаправлено збивалися, стріляли без оружия, цільнаправлено стріляли в конкретних людей. Это была беспрецедентная жестокость. Поэтому и ответный удар, ответные меры среди ответные меры от людей, от защитников были тоже адекватные. У силовиків позиція протилежна. Наголошують, вогонь першими відкрили охоронці екс-глави держави. Чинний лідер країни Сооронбай Жээнбеков звинуватив Атамбаєва у збройному спротиві під час спроби затримання і в загибелі силовика. Слідчі тричі викликали Атамбаєва на допит, дотримуючись усіх вимог закону. Вчора, виконуючи усі постанови слідчого, були здійснені спроби привести Атамбаєва як свідка для слідчих заходів. Силові структури діяли виключно в межах закону. Але Атамбаєв грубо знехтував вимогами Конституції і законами Киргизької Республіки. Він чинив спротив виконанню слідчих дій. Атамбаєв і його прихильники використовували вогнепальну зброю. Колишнього президента Киргизстану Алмазбека Атамбаєва звинувачують в узурпації влади, ухиленні від сплати податків, незаконному збагаченні, пособництві терористам, співпраці з організованою злочинністю та контролі наркотрафіка із Середньої Азії. Через ці звинувачення у 2017-му Атамбаєв добровільно залишив пост президента. Імовірно, в обмін на гарантії недоторканності. Тепер екс-главі держави загрожує довічне ув'язнення. Тим часом експерти розмірковують, чому затримання колишнього президента сталося саме зараз, за кілька
днів до візиту в країну прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва. І чи знав Атамбаєв про штурм заздалегідь, вирішивши прикритися людьми біля дому як живим щитом? Відповіді на ці запитання тепер шукатимуть правоохоронці. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Під окупованою Горлівкою продовжують обстрілювати селище Південне. Тут уперше від початку хлібного перемир'я вдарили зі зброї, забороненого мінськими домовленостями калібру. На місці побував наш воєнкор Геннадій Вівденко. До селища Південне під Горлівкою дійти не просто. Обстріл українських укріплень вже щодня. Воїни попереджають, вогонь може розпочатися будь-якої хвилини. Якщо будуть стріляти, то з правого окопу. Сразу ниряйте. Цей будинок нещодавно зруйнований мінометною міною великого калібру. Ще тліє те, що залишилося від мирного помешкання. Послідки вчорашнього обстрілу зі 120-х мінометів. Вечором противник застосував перший раз за це перемир'я 120-й міномет. У цей дім потрапило одразу два снаряди. На щастя, мешканців не було, ніхто не постраждав. Місцеві майже всі покинули селище Південне. Спочатку перемир'я. Тобто вони більш-менш додержувалися режиму тишини. З часом почали наращувати вогонь. І тобто потихонечку забувають про те, що якби у нас перемир'я і так далі. Нашій знімальній групі треба швидко повертатися за командою військових. Є термінові повідомлення розвідки українського підрозділу, що у селищі знов стає небезпечно. Загалом, за даними Генерального штабу, з початку так званого «хлібного перемир'я» з 21 липня на лінії фронту загинуло 6 українських бійців. Поранено 9. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Тріщать по всіх швах. Вітчизняні інженери б'ють на сполох через аварійні мости. Більшість лишилася Україні ще у спадок від Радянського Союзу, і терміни експлуатації вже добігають кінця. Хто має ремонтувати старі мости і де взяти гроші? Розбирався Руслан Смещук. У казках та легендах раніше під мостами жили тролі. Вони ремонтували споруди та брали за це гроші із перехожих. Наразі за стан мостів відповідають сучасні чиновники. Але коли починаєш вивчати цю тему, розумієш, краще б це робили міфічні створіння. Більшість українських мостів побудована за радянської доби. Від неї Україні залишилися понад 200 тисяч мостів та шляхопроводів. Поступово вони руйнуються, іноді за їхнє збереження навіть треба битися. Траса Київ-Харків у районі Лубнів. Це Полтавщина. Тут уже третій рік місцева територіальна громада, до речі, найбільша в Україні, намагається домогтися від влади ремонту ось цього мосту. Іноді навіть нестандартними методами. Цей міст через річку Сулу з'єднує Лубний, селище Засулля. Побудований ще за часів Сталіна, кілька років тому став аварійним. Тріснула одна з опор. Місцеві чиновники намагалися цей факт приховати. У 2016 році ми обнаружили цю тріщину, зафіксували її. У 2017 році її намагалися заасфальтувати асфальтом для того, щоб замазати, щоб її було не видно. Міст перекрили, а транспорт пустили в об'їзд по дуже великому колу. Тепер замість 1 кілометра з Лубнів до Засуля треба долати в 10-15 разів більше. В одну сторону, щоб до центру міста проїхати, ми накидаємо 10 кілометрів. І назад 10 кілометрів. Збільшилася вартість проїзду. Більше ніж 2 роки пішло на те, щоб міст все-таки почали ремонтувати. За цей час кілька разів переносили термін закінчення робіт. Кошторис реконструкції щоразу збільшувався. А минулого року відкрили кримінальне провадження за підозрою в розкраданні державних коштів. Поки проводять експертизу. Для пішоходів і двоколісного транспорту зробили понтонний місток. Через перепади води він деформувався і частково зламався. Я двічі на тиждень вимушена оце так рачки лозить. На базар їздила, бо треба щось купити, щось поїсти. Сильно важко це отам. Отам так опасно, що не виносимо. Не падало, ні? Та ні, ще не падала. Багато допомагають. Якщо люди є, то допомагають мені витягувати. А так сильно важко. Люди розповідають, ремонт основного мосту йде дуже повільно, ще й з перервами. Працівники, виконавці робіт, вони ж не працюють кожен день.
Це просто вони узнали, що сьогодні будете ви представники. І вони працюють сьогодні. Кажуть, що ви бригадир чи от керівник роботи. Ні. Скажіть, будь ласка, як часто ви тут працюєте? Бо люди кажуть, що вас от під камером майже сюди привезли. Коли ми повернулися на місце за кілька годин, робітників на мосту стало значно менше. Люди навіть до Києва їздили і зустрічалися вже із новим очільником країни. Тепер чекають хоч якоїсь реакції від Офісу Президента. А це вже Івано-Франківщина, область-чемпіон за кількістю мостів. Їх тут аж 1200 і більше ніж половина з них аварійні. Ще півсотні вже обвалилися. Якось цей у селі Довге Калузьке. Переправа почала просідати ще минулого року, а цьогорічна повінь остаточно зруйнувала її. Не витримали опори, яких не міняли із 70-х років. Відрізаними від світу опинилася більше ніж 1000 людей. Чекаємо від влади допомоги, щоб нам зробили цей міст, бо його вже роблять другий чи третій раз. Це дуже проблема для жителів села Довга Калузька. Це перша проблема, тому що добратися, діти вчаться і на роботу. І такі історії є майже в кожній області. Зараз в Україні близько 200 тисяч мостів усіх типів. Більшість у незадовільному або навіть аварійному стані. На ремонт потрібні просто космічні гроші. Об'єм ремонтів, який потрібно провести, порядка 100 мільярдів гривень. Понад 60% – це узагальнена цифра. Усіх штучних споруд, які можна віднести, класифікувати як мости і шляхопроводи, знаходяться в незадовільному стані. Якщо втрати або деформації перевищують 60%, значить така споруда є непридатною до експлуатації. До 2022 року на ремонт мостів уряд заклав 1 мільярд доларів. Але навіть цього недостатньо. По розрахунку не наших, а американських спеціалістів, значить, треба в рік на содержання мостів тратити 2,5% від стоїмості моста. Якщо ж такі кошти все ж таки знайдуть, залишається вірогідність, що підуть вони не на ремонт, а в кишені корупціонерів. І тут навіть система тендерів ProZorro не стане на заваді, кажуть експерти. Я по ProZorro виграю за 300 тисяч будівництво чогось там, да? Потім допугода на 500 тисяч, потім обстеження, що воно все в такому стані, що навіть за 500 не можемо, ми ставимо мільйон. Кажемо, що за мільйон ми можемо тільки 3 роки будувати, а ви ж хочете за півроку, то значить помножимо на 2, тому що це акордні. І в нас по тендеру ProZorro Нефьодова Бородатого 300 тисяч, по факту з бюджету 2 мільйони. Руслан Смещук, Жанна Дучак, Іванна Іліна, Геннадій Анікеєнко та Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Петрівський полтавський кадетський корпус відреставрують. Нещодавно історичну пам'ятку передали у власність держави, а саме Державній судовій адміністрації. Тож, за планом, ДСА повністю має відновити споруду до 2021 року. За графіком реставрації та проектною роботою стежитиме громадськість на чолі з народним депутатом Сергієм Капліним. Нардеп також направив листа президенту, аби той взяв під особистий контроль справу з відновлення кадетського корпусу. Це унікальна на території України споруда, якій вже майже 200 років, де навчилося багато полководців ще Російської імперії, потім Радянського Союзу, потім Незалежної України. На жаль, вона зараз знаходиться у жахливому стані. Так, рішення про передачу прийнято. І я, як народний депутат України, як полтавець, як людина, яка вболіває за майбутнє Полтави, зроблю абсолютно все, щоб проконтролювати, примусити Державну судову адміністрацію дати чіткий графік реконструкції ремонту цієї споруди. Перша вереснева лихоманка. За 3 тижні до початку навчального сезону в магазинах зі шкільними товарами – ажіотаж. Скільки коштує зібрати дитину до школи цьогоріч, дізнавалися наші кореспонденти. Збиратися в школу для родини омелянчиків щороку – цілий ритуал. Я йду у 3 клас, та мені для навчання потрібен олівець, ручка, фломастери, ще мені потрібні зошити та щоденник, піджачок, рубашка, штани та туфлі. Деякі шкільні товари у супермаркеті мати Марка вже знає на пам'ять. Сьогодні школяру придбали новий шкільний костюм та зошити. Починаю підготовку до школи завчасно, ще наприкінці березня. Тому що, як правило, в серпні вже немає ні розмірів, ні моделей, які цікавлять.
Найкраще купувати шкільний одяг у великих супермаркетах, запевняє мати. А от підтримати українського виробника зможе далеко не кожна родина. Ціни на вітчизняні товари у рази вищі. Я дуже ціную українського виробника і справді є дуже якісні речі. Проте в першому класі я побігла на шкільну ярмарку скуповувати наші українські. І ви знаєте, вийшло не дешево. Так, піджачок ми придбали за 1500 гривень, брюки коштували 900. І вони повинні бути не одні у хлопчика, а 2-3 пари. І так чек вийшов чималенький. Я зрозуміла, що дешевше, по-перше, купляти речі наприкінці сезону, тому що розпродають минулі колекції, але вони всі такі ж самі класичні. У столичних магазинах запевняють, цьогоріч вартість товарів для учнів майже не збільшилась. Костюм шкільний хлопчику можна купити за 750 гривень. Сукня для дівчинки стане десь в районі 350 гривень. Комплект юбка та блуза можна від 400 гривень. У продавців кінець літа – найспекотніший час. Купують шкільну форму, купують одяг для дівчаток та хлопчиків. Також придивлюються вже за рюкзаками і всі канцелярські принадлежності. На канцелярські товари цьогоріч батькам доведеться викласти близько 500-700 гривень. Пенал, карандаш, лінійка, ластик, ручка – це в районі 30 гривень. Зошити, клітинка, лінійка – це буде десь в районі 60 гривень. Пензлики, краски і альбом – це буде в районі 40. Щоденник – від 12. Словник для записі іноземних слов – від 15. Отож, зібрати учня до школи цьогоріч стане батькам у середньому до 5000 гривень. Взуття коштуватиме від 500 до 2500. Хлопчачий костюм можна купити за ціною від 700 гривень. Спідниця та блуза для дівчинки – від 400 до 1500 гривень. Зошити, ручка, пенали, лінійка – ще 700 гривень. А от чи радувати дітей дорогими гаджетами, прикрасами чи косметикою – тут для фантазії батьків немає меж. Головне – товщина гаманця. Валерія Дерменжиєва, Євгеній Камінський, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер». А от гаманці польських платників податків схудли на 4 мільйони злотих. Спікер польського сейму Марек Ухценський відзавтра йде у відставку. Привід – скандал довкола його приватних перельотів на урядовому літаку. ЗМІ з'ясували, що очільник парламенту часто подорожував із Варшави до міста Жешова, де мешкає з родиною. За останні півтора року здійснив майже 100 рейсів бюджетним коштом. Ухценський запевняє, всі поїздки були робочими і законам не суперечили. Я би хотів наголосити, що всі мої дії не виходили за межі закону. А так часто літати мені доводилося тому, що я зустрічався з жителями регіонів, часто в маленьких містечках. Мій стиль роботи – працювати не лише в стінах Сейму у Варшаві, а й з виборцями по всій країні, а також за кордоном. Оскільки громадськість засуджує мою поведінку, я вирішив, що більше не зможу обіймати цю посаду. Скандал розгорівся і в італійському парламенті. Країна опинилася на порозі гострої політичної кризи через залізничний тунель. Чи зійде тепер з рейок парламентська коаліція і кому вигідні дочасні парламентські вибори, розкаже Тетяна Логунова. 270 кілометрів – швидкісне залізничне сполучення між французьким Ліоном та італійським Турином. Проєкт розробили ще 30 років тому, вже кілька разів починали будівництво і зупиняли його через масові протести. І ось чвари навколо цієї магістралі можуть розвалити ще й італійський уряд. Проти будівництва залізниці виступив рух «П'яти зірок» – найбільша партія в італійському парламенті. Його представники вважають, проект занадто дорогий і заподіє шкоду природі регіону. Адже частина магістралі має пройти через Альпи. У горах доведеться пробивати тунель завдовжки 58 кілометрів. Ми не змінимо своєї думки і голосуватимемо за наше клопотання і проти позиції інших. Інші – це партнери по коаліції, представники ультраправої Ліги Півночі. Там сподіваються завдяки проєкту створити нові робочі місця. Вони швидко домовилися з опозицією разом проголосувати проти клопотання руху «П'яти зірок». Голосування завершено. Сенат не підтримав пропозицію.
Провал голосування італійські експерти вже назвали символічним. Мовляв, це ще один доказ того, що коаліції в парламенті країни фактично немає. Адже сваряться партнери не лише через залізницю між Ліоном і Турином. Не можуть дійти згоди і у питаннях фіскальної політики. Ліга Півночі, наприклад, наполягає на зниженні податків і погрожує вийти з уряду, якщо партнери не погодяться. І це не просто шантаж. Ультраправим дострокові вибори дуже вигідні. У разі їх проведення вони можуть стати найбільшою силою в парламенті, яка до того ж має тісні відносини з Росією. Керівництво партії підозрюють в отриманні тіньових коштів від Москви. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Місія уникнути перевиборів – надскладне завдання в іспанського прем'єра Педро Санчеса. Країна не може виплутатися з політичної кризи ані коаліції, ані уряду. Які шанси сформувати владу у визначений термін – дивіться далі. Уже 4 місяці Іспанія фактично живе без уряду. Після парламентських виборів виконувач обов'язків прем'єра Педро Санчес і його соціалістична партія досі не можуть сформувати коаліцію. Затвердити його кандидатуру депутати відмовлялися вже двічі. До себе на килим прем'єра навіть викликав король Іспанії Феліпе VI, який зазвичай стоїть осторонь політичних перепитій в країні. Я не втрачаю надії, не опускаю рук. Іспанці заслуговують на відповідальних політиків у кожній партії, які втілюватимуть те, за що народ голосував на виборах. А це прогресивний уряд без підтримки сепаратистських сил. Я працюватиму над цим аж до кінця відведеного мені терміну. Причиною розбрату між Санчесом та його політичними опонентами стала Каталонія, де після масових протестів і референдуму за відокремлення у 2017 році і досі триває глибока політична криза. Санчес жорстко виступає проти незалежності регіону чи хоча б посилення його автономії. Його головний суперник, лідер ультралівих у парламенті Пабло Іглесіас, навпаки, вимагає більше свобод для каталонців. І поки домовитися не виходить, ультраліві, які користуються зростанням популістських настроїв в Іспанії, блокують усі рішення соціалістів. Від здатності піти на поступки обох сторін залежить, чи будуть у країні чергові перевибори. Якщо спроба утворити коаліцію, затвердити прем'єра і призначити уряд провалиться, король розпустить парламент. А іспанці будуть змушені йти на дільниці 10 листопада, в четверте, за останні 4 роки. Така перспектива громадян не тішить. Це справжній провал і сором для політиків у парламенті. Так у нас не буде уряду. Депутатам бракує відповідальності. Це ж єдина їхня робота – шукати консенсус. За даними останніх соціологічних досліджень, на нових перевиборах соціалісти могли б отримати абсолютну більшість і без проблем сформувати уряд. Але доки каталонське питання лишається відкритим, країну навряд чи очікує політична стабільність. А люди дедалі менше задоволені незговірливими політиками і знову на вибори точно не хочуть. Ірина Іванова, Вадим Свердонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Британія готується до хаосу. Такий може стати перший день після Брекзиту. Лондон обіцяє вихід із ЄС, навіть якщо домовитися про цивілізоване розлучення не вдасться. Хто першим постраждає від жорсткого Брекзиту? Як це позначиться на британцях? У матеріалі Світлани Чернецької. Знамениті білі скелі містечка Дувр. З цього берега у погожий день можна побачити Францію. І саме тут знаходиться найбільший паромний порт Великої Британії. Через нього проходить до 10 тисяч вантажівок на день. Це більше, ніж в усіх інших портах країни разом узятих. Зараз тут кипить робота з підготовки до жорсткого Брекзиту. Наймають більше прикордонників, оновлюють системи пропуску. Важливо, що ми працюємо разом з французькими колегами та іншими, щодо найбезболіснішого виходу з Євросоюзу у випадку жорсткого Брекзиту. Ми ще раз повторюємо, хочемо домовитися щодо угоди з Брекзиту. Втім, наразі ЄС лише встановлює бар'єри та не хоче переговорів. Чи з угодою, чи без, ми покинемо ЄС 31 жовтня. Саме тут, у Дуврі, відчують перший удар жорсткого Брекзиту. Адже в одну мить усі торговельні угоди між Лондоном та Брюсселем перестануть діяти. Доведеться керуватися правилами Світової організації торгівлі. А це значить додаткові перевірки та додаткові податки по обидва боки кордону. Пропускні спроможності британської та французької митниць знизяться, вантажівки заповнять всі дороги на під'їздах до портів. У нас досі немає жодної інформації, як це виглядатиме. Ми не знаємо, що буде з вантажем на в'їзду з Дувру, що буде, коли прибудемо до Франції. Жодного уявлення, якими будуть процедури.
Особливо занепокоєні перевізники свіжих продуктів, адже багатокілометрові затори означатимуть багатоденні затримки. Чимало продукції просто зіпсується. Решта надійде в магазини з набагато коротшим терміном вживання. Одразу після Брекзиту мало що відчуватиметься, бо всі запасуться продуктами. Цього вистачить на 2-3-4 тижні, тож нестача не буде помітна одразу. Але вже за місяць ми побачимо великі проблеми, бо запаси закінчаться, а перебої з їжею триватимуть. А це потягне за собою і зростання цін. Крім того, супермаркетам геть не підходить дата Брекзиту, адже восени Британія більше залежить від продукції з Європи, аніж влітку чи весною. Завдяки приготуванням уряду вдалося зменшити прогнозовані затримки в портах з 80% до 50%. Втім, це все ще багато і означатиме значні перебої з імпортом. І якщо без деякої їжі ще можна прожити, то фармацевтичні компанії не ризикуватимуть. Для уникнення перебоїв з ліками бронюють повітряну доставку. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Шанс на виправлення. У Кропивницькому для засуджених проводять психологічну реабілітацію. Модель «не саджати за грати, а виправляти» запозичили у Норвегії та Канади. Така система в Україні діє вже 3 роки і дає позитивні результати. Більшість засуджених прощається зі злочинним світом та повертається до нормального життя. Подробиці в сюжеті Олени Бринзи. Це Дмитро Нілов. Йому 31, і він неодноразово був засуджений за зберігання і розповсюдження наркотиків. 3 роки тому один із перших пройшов програму реабілітації від наркозалежності, програму подолання агресії та зайнявся спортом при центрі пробації у Кропивницькому. Ну, раніше садили. За все садили, а зараз дають можливість поміняти свою життя. Тепер Дмитро активно займається спортом і розбудовує центр для наркозалежних. Тут зараз проходять реабілітацію 20 засуджених за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Володимир Норенко, один із них, має 11 судимостей. У мене проблема з наркотиками, це останні 12 років була до такої степені, страшно, у мене здоров'я не було взагалі. У мене було 35 кілограм, за час усього 80. Знаходжусь зараз тут, не на лікуванні, на психологічній реабілітації. Сьогодні на обліку в центрі пробації перебувають понад 2000 людей. Переважна більшість – це молодь і неповнолітні, засуджені за наркозлочини та дрібні крадіжки. Тут за ними не лише наглядають та контролюють, а також дають можливість займатися спортом і надають медичний супровід. Головна задача цієї моделі – не покарати насправді людину, бо через покарання у людини виникає агресія, людина асоціює себе окремо від соціуму і не чує насправді ті, і позитивні меседжі, які йдуть від пробації, від нас. І з іншого боку, коли людина бачить, вона приходить сюди і з нею говорять на рівних, з нею проявляють до неї увагу, то вона вже більше прислухається, вона вже бачить і в пробації, і в неурядових організаціях партнерів, можливо, навіть друзів, які хочуть саме допомогти. Не скоювати більше злочинів допомагають, зокрема, й програми реабілітації з психологом, подолання агресії, асоціальної поведінки та контроль над емоціями. Психолог Яніна працює з неповнолітніми правопорушниками. Сьогодні, якраз буквально перед вами, я закінчила очередную программу с неповнолетним. Я была в восторге. Перед каждой программой он заполняет анкету до программы и после. И знаете, очень приятно читать, когда ребенок пишет, что да, мне очень все понравилось, я понял, что там не так сделал. Я сейчас наконец-то научился контролировать свои эмоции. Самое интересное, он даже вписал это, что даже сейчас, когда я ругаюсь с младшей сестрой, я вспоминаю упражнение, запомнил, вправо окуляры и вспоминаю, что не надо так делать. В Украине такая норвежская канадська модель для засуджених за нетяжкі злочини діє вже 3 роки. У центрі пробації переконані, від цього виграє насамперед саме суспільство. Ця модель працює, європейська. Утримання засуджених в місцях позбавлення волі – це 10-12 разів дорожче, ніж на волі. І не розрушаються сім'ї. Люди залишаються в своїх домівках, своїми рідними, на своїх роботах, працюють і виправляються. Їм просто допомагають. Вони вертаються в общество, вони ресоціалізуються, у них є виправлення, вони створюють сім'ї, вони йдуть в нормальне життя,
вони починають працювати, у них все добре. За 3 роки роботи центру пробації в Кіровоградській області реабілітацію тут пройшли більш як 3 тисячі осіб. Із них лише 19 повторно скоїли злочини. Олена Бринзова, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Масові заворушення у індійському штаті Кашмір. Правоохоронці затримали 500 людей. Протести розпочалися після того, як у вівторок парламент країни позбавив регіон автономії. Туди направили додаткові війська, відключили зв'язок та інтернет. Уже понад півстоліття за право володіти Кашміром сперечаються Індія та Пакистан. Через такі заходи Ісламабад відкликав посла з Нью-Делі. Там також заявили, що припиняють залізничне сполучення і торгівлю з сусідами. Жодні односторонні дії уряду Індії не змінять міжнародного визнання статусу спірної території. Їх також не сприймає населення Кашміру і Пакистану. Глава нашого уряду наказав вжити заходів у відповідь на незаконні кроки індійської сторони. Ми продовжуватимемо політичну і дипломатичну підтримку населення регіону. Острів Тайвань готується до удару потужного тайфуну. На півночі регіону закрили школи, магазини та аеропорти. Синоптики прогнозують найсильніший шторм цього року. Напередодні острів сколихнув землетрус магнітудою 5 та 9 бала. Епіцентр знаходився в океані на глибині понад 20 кілометрів. Поштовхи відчули навіть у столиці. А от на узбережжі 2000 осель залишилися без світла. Там тимчасово призупинили рух потягів. Через півгодини після землетрусу почав відчуватися сильний запах газу. Він ставав дедалі більш різким. Ми викликали бригаду пожежників, які все перевірили і промили водою. Нам довелося перекрити газ, вимкнути електроенергію і взагалі зачинити магазин. Пожежники застерегли, будь-якої миті може статися вибух. Я досі дуже боюся і нервуюся. Суд проти Apple. Власники айфонів подали позов до компанії та звинувачують її у порушенні недоторканності особистого життя. Чи правда, що голосовий помічник Сірі прослуховувала розмови та чим це загрожує, розбирався Дмитро Анопченко. Цей процес обіцяє бути гучним, адже згідно із законом до позову можуть приєднатися всі власники айфонів, тобто позивачів можуть бути мільйони. А звинувачують Apple в тому, що голосовий помічник Siri і дійсно не тільки слухала все те, про що ми з вами розмовляємо вдома і на роботі, а ще й записувала та й передавала стороннім компаніям. Все почалося з публікації в газеті «Guardian». У липні інженер з компанії, яка була підрядником Apple, на умовах анонімності розповів журналістам. Він і його колеги дуже часто чули особисті розмови користувачів. Це відбувалося в тих випадках, коли голосовий помічник Siri включався без відома власника. Зазвичай для того, щоб його активувати, потрібно натиснути бокову кнопку на смартфоні, і коли люди робили це випадково, зачепивши в кишені, Siri слухала все, що відбувається навколо, та ще й записувала. А Apple ці записи для чогось зберігав на своїх серверах, до яких був доступ і у технічних фахівців фірм-партнерів. Навмисно це зробили чи випадково, зараз і має встановити суд. А ще теоретично має призначити компенсацію всім постраждалим. А такими можуть визнати будь-яку людину, яка, починаючи з 2011-го і до сьогоднішнього дня, мала або має мобільний пристрій, де є голосовий помічник Siri, і зможе це довести. Втім, схоже, Apple не доводитиме до рішення суду і намагатиметься укласти мирову угоду. Щоб зам'яти скандал, компанія вже зараз робить все, що може. Заборонила підрядникам прослуховувати команди, які користувачі дають Siri, терміново пишуть нове програмне забезпечення. Але цей судовий процес змусив Америку замислитися. І про те, наскільки ми беззахисні перед новими технологіями. Голосові помічники зараз на кожному кроці. Їх розробляють і Amazon, і Google. Вмикати світло, управляти побутовими приладами, замовляти піцу – все це можна з голосу. Але у нових технологій, виявляється, є і зворотня сторона. І вона в тому, що компанії-виробники і просто хакери можуть дуже легко стежити за особистим життям кожного з нас і навіть чути кожне слово. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Маленьке смугасте диво з'явилося у Миколаївському зоопарку. У молодої родини зебр народилося перше дитинча. На їхнє потомство з нетерпінням чекали і відвідувачі. Тепер новий мешканець звіринцю потихеньку знайомиться з помешканням. Більше розкаже Марина Михайловська. Маленький Пуча з'явився на світ 1,5 тижні тому. Дитинча зебра спинається на ноги в перші ж хвилини життя. Хоча малюк вже самостійний, але від мами далеко не відходить. Місяць з мамою може подійти. А один він підходити не хоче. Це перший дитинча в молодого подружжя Біанки та Аладіна. Родину поки що роз'єднали задля безпеки малюка. Тато у вихованні участі не бере, а терпляче чекає на дворі.
Матусю з новонародженим помістили в закритій вольєрі. Біанка відвідувачам не рада. Сина намагається сховати від камери. Вона стає між дитинішем і нами, як би захищає своїм корпусом. Тихонечко. Справ у маленького Пучі наразі небагато – відпочити та поїсти. Співробітники зоопарку радіють, що дитинча народилося здоровим і має гарний апетит. Але вже неабияк переймаються його активністю і допитливістю. Перша ж прогулянка ледь не завершилася плачевно. Він закритий внутрі з мами в поміщенні. Тому що почав кушати пісок і були проблеми у нього з желудком. Вот, врачи оказывали помощь, но, слава Богу, сейчас все нормально. Значит, надо, чтобы он немножко поумнел. Відлучати від материнського молока дитинча почнуть взимку. Коли виросте, Пучу найімовірніше віддадуть до іншого звіринця. А відвідувачам Миколаївського зоопарку нового смугастого мешканця покажуть за кілька тижнів. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаїв. День яких чотирилапих сьогодні відзначають у світі, чого навчилися роботи у Швейцарії та чи може музика побороти насильство. Про це та інше надалі в нашому огляді. Свято пухнастиків. Сьогодні відзначають Міжнародний день кота. Свято ще з 2002 року започаткував Міжнародний фонд із захисту домашніх тварин. Уже майже 10 тисяч років коти живуть поряд з людиною, полюють на гризунів та знімають стрес своїм господарям. А перегляд смішних роликів із чотверолапами для мільйонів глядачів вже давно стало справжньою терапією. За статистикою, 80% людей у світі мають домашніх улюбленців. Коти – найпопулярніші із них. Вчені стверджують, що ці тварини можуть знизити у своїх господарів ризик серцево-судинних захворювань та поліпшити самопочуття. Розумні роботи. Швейцарські інженери навчили машини кататися на ковзанах. Скейтборд здатен тримати рівновагу і сам адаптуватися до нових пристроїв, ковзанів чи роликів. Думати цифровим фігуристам допомагає спеціальне програмне забезпечення з алгоритмом рухів. А от краще переміщатися робот навчився сам і вже може пересуватися на ковзанці самостійно. А китайські роботи вміють ще й плавати. Вчені розробили підводний пристрій у формі ската-манти, якого ще називають морським дияволом. Розумна машина може рухати плавниками і плавати під водою. Завдяки високій мобільності, низькому рівні шуму та великій вантажопідйомності робота-ската можна використовувати у пошукових операціях під водою для досліджень океану. Дієта задля збереження землі. Щоб урятувати планету, люди мають переглянути свій раціон. Такого висновку дійшли в ООН, проаналізувавши зміни стану навколишнього середовища за останні 50 років. Фахівці вважають, що кліматичні зміни пов'язані з нераціональним використанням земельних ресурсів, а саме надмірним споживанням м'яса. Адже сільське господарство – основне джерело отруйних для атмосфери газів. Замінити улюблені м'ясні страви землянам радять штучним м'ясом. Над його розробкою вже працюють вчені. Запевняють, перші зразки за смаком не гірші за справжній продукт. Американська історія злочинів Моніки Левінські. Фігурантка найгучнішого у США секс-скандалу стане продюсером третього сезону популярного телесеріалу. У ньому йтиметься про любовну аферу, яка ледь не коштувала посади президентові США Білу Клінтону. Зйомки нового сезону розпочнуться в лютому наступного року. Прем'єра запланована на кінець вересня 2020-го. Музика проти насильства. Лана Дель Рей випустила пісню у відповідь на масові розстріли в Техасі та Огайо. Американська співачка присвятила композицію жертвам трагедії, що відбулися в Ель-Пасо і Дейтоні 3 та 4 серпня. Пісню під назвою «В пошуках Америки» виконавця представила в своєму інстаграм. Запис зроблений у її студії на гітарі, акомпонує продюсер Джек Антонов. Безсмертна слава знаменитому фото «Бітлз на зебрі» виповнилося 50 років. Одну з найвідоміших у світі світлин фотограф Єн Макміллан зробив, коли музиканти прямували до студії звукозапису на Ебі Роуд у Лондоні. Згодом це фото прикрасило обкладинку одноіменного альбому, який побачив світ у вересні 69-го. Відтоді щороку тисячі людей з усієї планети приїздять до пам'ятного переходу у столиці Великобританії, аби відтворити легендарний кадр. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.